про те, що відбувається на фронті трішки детальніше. Акцентуємо увагу на сході України, де на Слов'янському напрямку загарбники намагалися штурмувати, зокрема, Долину та Чепілля. Штурм був невдалим. Зараз ми от показуємо вам якраз карту бойових дій. Тож штурм був невдалим, росіяни відійшли на раніше зайняті позиції. Аналітики Американського інституту вивчення війни усе більше схиляються до того, що окупанти намагаються відновити наступ безпосередньо на Слов'янськ з Ізюма та Барвінкового, яке розташоване західніше. Ймовірно, звідти вони можуть зазіхнути і на Краматорськ, але це тільки недолугі плани, адже до Барвінкового їм ще далеко. Від нього до найближчої окупованої території ще понад 16 кілометрів, а до кінечної цілі взагалі майже півсотні. Разом з тим, ворог, як і раніше, обстрілює населені пункти на межі підконтрольних Україні та окупованих територіях. Ну і підемо східніше. Там окупанти ведуть штурм у напрямку Івано-Дар'ївки. Бойові дії тривають і досі, про це повідомляють у Генеральному штабі. Загалом у напрямку Сіверська неспокійно, бачимо, що по усій лінії фронту в Американському інституті вивчення війни зазначають, що росіяни ведуть жорсткі такі позиційні бої в районі Серебрянки, Григорівки, Верхокам'янському та Спірному. По них же б'ють зі ствольної та реактивної артилерії. Ну і нижче по карті окупанти теж пнуться там на тих територіях з усієї сили. Зокрема, напередодні Генеральний штаб повідомляв, що росіяни мають певний успіх у Покровську, закріплюються на південній околиці населеного пункту. Вони передусім прагнуть створити умови для наступу на місто Бахмут та оволодіти Вуглегірською ТЕС. У Берестовому, Вершині і Новолуганському тривають бойові дії. А от по Авдіївці загарбники нанесли авіаудар. Але нагадаю, ще напередодні головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний наголошував, що наші захисники стабілізували фронт. Військовий експерт Олег Жданов зазначає, це дуже позитивні новини.